у зоокуточку проживає 140 тварин. Це хижаки та парнокопитні. За словами керівника центру Сергія Польохіна, усі кошти та запаси їжі вже вичерпано. День десь до 3000. Це якщо рахувати, от, ну, приблизно як в магазинах чи от на базарі продають продукти питання. Ну, у нас є домовленість з м'ясокомбінатами, з бойнями, то для хижаків, от, скажімо, у нас цим питанням стоїть. Фінанси всі можливості були вичерпані, щоб навіть десь мені я міг поїхати десь в якийсь колгосп, на якусь, до якихось фермерів просити допомогу. Так само кошти закінчилися, вже не було навіть на чому і як їхати брати. Стало питання, от буквально із-за цього карантину, що от і додаються тварини, які такі, що потребують крупи, овочі, сіно. То от, з цим у нас виникло дуже зараз крутне становище. У зоокуточку частіше з'являються тварини, яких поранено або від яких відмовились господарі. Їх просто підкидають під ворота, ділиться Сергій Польохін. У нас дуже ще багато коштів уходить на лікування тварин, які поступають нам. Тобто у нас лікарі за свою роботу вони не беруть оплату, ми тільки оплачуємо самі ліки. Будь-яка людина зможе показати, скільки грошей надійшло, куди вони були потрачені. Сергій Польохін розповідає, чого саме потребують жителі реабілітаційного центру. Зараз дуже не вистачає сіна, солома, овес, пшениця і крупи різні, так само овочі і фрукти, тобто будь-які. Оце зараз нагальна проблема, у нас прохання дуже велике. Люди, не купляйте це м'ясо, не треба купляти, такі гроші вистачати. Нам м'ясну продукцію нас вистачає. У центрі дотримуються усіх карантинних вимог, каже керівник закладу. Вольєри та територію дезінфікують спеціальними засобами, а зоокуточок знаходиться під відкритим небом. Відтак, додає керівник центру, люди, маючи індивідуальні засоби захисту, можуть приходити і приносити їжу тваринам. Катерина Шевчук, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький.